народі кажуть, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Це ти натякаєш на те, що весь наступний рік ми будемо працювати. Працювати і будемо співати та танцювати. І отримувати найкращі емоції, тому що сьогодні такі емоції отримає кожен глядач телеканалу «Правда тут». А зараз на цю сцену ми запрошуємо «Екскалібур». Я уже не пишу тебе свои стихи, просто, пожалуйста, уйди, руки мои освободи. Только послушай, этот гром кричит на нас, я все исправлю в этот раз, лишь не хватает пары фраз. Снова с неба сильный град, сердце пробивает, в голове моей туман, душу разрывает. Пожалуйста, замри, слова о ней не говори. Все становится и смей, я так не играю. Посмотри в мои глаза, я теперь живая. Любите, потому что любовь спасет мир. Все, Женечка Белозон, люблю вас.